Черговий раз аграрії зі всієї країни хочуть бути почутими. Вже не вперше за останні декілька тижнів вони перекривають головні автомагістралі та дороги країни. Вимога в них одна і конкретна. Аби депутати Верховної Ради розглянули законопроект, що передбачає повернення ПДВ з експорту сої та ріпаку. Безстрокова акція протесту почалась сьогодні вранці. До страйку долучились Черкаська, Вінницька, Полтавська, Кіровоградська, Харківська, Чернігівська, Рівненська, Київська, Хмельницька та Одеська області. В Одеській області в Авідіопольському районі аграрії також підтримали всеукраїнську акцію перекриття головних автомагістралей країни. Але зробили вони це тільки плакатами. Дорожньому руху ніхто не заважав. Таким чином люди показують, вони підтримують законопроект, завдяки якому повертається відшкодування ПДВ при експорті сої та ріпаку. Місцеві аграрії впевнені, народні депутати прийняли рішення про відміну відшкодування ПДВ на користь олігархів, володарів переробних заводів, тобто самих себе. Їм вигідно падіння цін на сировину. Сільхозвиробники страйкують. Упаде ціна на вироблений сільгосппідприємством, сільгоспвиробниками, соя, ріпак. Просто впаде ціна на цю продукцію. Рентабельність виробництва буде ніяк, розумієте? Тобто ми несемо великі затрати на вирощування, а продати ціни не буде нормально. От і все. За своє виробництво аграрія Відіопольського району переживають. Однак перекривати автомагістралі сьогодні були не готові. Обійшлися плакатами. По депутатську допомогу Одеської облради аграрії поки що не зверталися. Попри це, чиновники вже обіцяють їм підтримку. Ну, я вірен, що в ближайше время, якщо поступить підписане обращення депутатам Одеського обласного совету, ми на ближайшій сесії їх підтримуємо, на комісіях і на сесії підтримуємо, і я вірен, що всі проголосують. Вимога повернути відшкодування ПДВ пов'язана з неминучим падінням цін на олійні культури, а отже і до втрати мільярдів тими, хто виробляє сировину. За різними даними, одним рішенням нардепи забирають в українських аграріїв від 5 до 15 мільярдів гривень. Від 5 до 10 мільярдів по різним оцінкам – це щорічні втрати агровиробників. Але важливо ще одне. Соя як культура за останніх 5-7 років в Україні, мабуть, утроїлась, да, Лен Петрович, наскільки я розумію, уже біля 2 мільйонів гектар сої виробляється, вже обробляється в Україні. І ми наростили це виробництво. До чого це може призвести? До скорочення посівних площ на Україні. І це буде дуже великим негативом, бо це велике поступлення валюти в країну, продаж сої. Автошляхи в різних регіонах України були перекриті декілька годин. Як стало відомо, під час страйку депутати Верховної Ради таки включили до порядку денного законопроект, що передбачає повернення відшкодування ПДВ з експорту сої та ріпаку. Тож зараз страйки припинились. Але якщо цей законопроект не перетвориться у закон, протести продовжаться. Головний антигерой історії з обуренням аграріїв – народний депутат від партії «Відродження» Віталій Хомутинник. Саме його вважають ініціатором прийняття Верховною Радою у грудні 2017-го резонансних соєвих правок, за якими відшкодування експортного ПДВ для сої та ріпаку скасували до кінця 2021 року. Ім'я Хомутинника пов'язують з великою компанією «Кернел», що заробляє на переробці та експорті олійних. Минулого року фірма відшкодувала з бюджету понад 8 мільярдів гривень. Купуємо сировину дешевше, переробляємо і з відшкодуванням ПДВ продаємо в два рази дорожче. Схему нардепів-олігархів представники Всеукраїнської аграрної ради називають політичною корупцією та суворо вимагають повернути відшкодування ПДВ при експорті олійної сировини.